Сьогодні ми проводжаємо наших колег-поліцейських з держави Ізраїль, які пліч-о-пліч з нами виконували цю місію і, на мою думку, виконали її з честю. Я особисто і члени колегії, і Міністерство внутрішніх справ дякують поліцейським за їхню працю. Ми думаємо, що наступного року ми також будемо просити державу Ізраїль для того, щоб надіслали знову нам зведений загін поліції. Особливих пригод не трапилось. Всі мілкі конфлікти, які були, вони були вирішені на місці професійно, з честю, достоїнством. Ви знаєте, що в місті Умані проводилися заходи і культові заходи поклонниками Хасиду, присвячені до їхнього святкування нового року Рош Хашана. В зв'язку з цим зведений загін Черкаської області і безпосередньо наш підрозділ здійснював охорону громадського порядку. Порушень у цей період часу не виявлено, надзвичайних ситуацій, це саме що головне, не допущено на території проведення цих заходів. Сьогодні ми завершаємо роботу здесь, в Умані. 15 ізраїльських поліцейських нас, підрозділення я сам. Завтра утром возвращаємося домой. І зараз прощались з нашими колегами. У нас на глазах були сльози. І до сих пор, може бути, голос мій дрожить, і з'являються, може бути, сльози. Ми дуже подружились, ми працювали плечом к плечу з підрозділеннями. Различными подразделениями украинской милиции. Здесь у ребят появились друзья, профессионалы. Мы увидели здесь настоящих ребят, которые делают свою работу, делают ее мужественно, честно и достойно. И главное, что мы выполнили нашу задачу общую, совместную работу, обеспечили здесь безопасность и общественный порядок. И все с чувством огромного удовлетворения возвращаемся домой. Мы будем за вами очень скучать. Товариш генерал, зведений загін УМВС України в Черкаській області для підведення підсумків результатів роботи по забезпеченню охорони громадського порядку під час перебування в місті Умані полонених хасидів разом з поліцейським держави з Ізраїлю вишколений, доповідає полковник Тютюнник. Закінчується. Колеги будуть збиратися. Символ Міністерства внутрішніх справ. Ти шаренди сказав, ребята. Спасибо. За ребят, спасибо за краснолизм. Батальон право принять. Батальон принять право. Олег,